Так, ну просто економ. Тому що ти реально виходиш, і в тебе офігезний вид на Олімпійських. Так, ми ще давайте познайомимося з цим персонажиком. Реально, тобі все одно, де тобі назначать зустріч? На Позняках. О, ну все, ми попалися в ловушку. Камінчик. Мені цікаво, чи буде хоч одне відео про райони Києва, де в кадр не попаде хоч один гараж. Їдемо і думаємо, боже, ну як могли взагалі збудувати таке одоробле червоне? Таких приколів я ще не бачив. Забурились якісь чагарі. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую досліджувати райони Києва. Що, зраділи вже, що весна, тепло стало, поховали свої куртки, взуття, так? А тут знову зима, знову сніг, знову мороз. Ну, нічого, все ж таки, сподіваюся, скоро потепліше, але така погода не зупиняє мене в тому, щоб прогулюватись по Києву. І сьогодні я буду гуляти по району, який в Києві називається Печерським, але взагалі це стара місцевість, яка називалась Нова Забудова, яка сформувалася в 1830-х роках, коли почали будівництво нової Печерської фортеці, знаходиться вона ось там зверху, і потрібно було відселити певну кількість будинків, там більше тисячі людей, більше 100 хат знесли, тому що вся місцевість навколо фортеці мала бути пустою, щоб могла працювати артилерія. Отже, ті люди, яких виселили, дали їм якусь компенсацію, вони поселилися ось там, ближче до станції метро нині Либідська, ось в руслі річки Либідь. І цей район почали називати Нова Забудова. Отже, так і зараз ця ще історична місцевість називається тими, хто в курсі. І Нова Забудова все далі і далі забудовується новою забудовою. Тут продовжують будувати нові висотні будинки, хоча ще не так давно цей райончик більше нагадував нам старий, добрий, малоповерховий Поділ. Тепер він все більше схожий на Позняки. Отже, сьогодні ми зустрінемося з мешканкою, яка проживає тут, неподалік від станції метро Олімпійська, біля Олімпійського стадіону, і прогуляємося по найближчим кварталам. Я сподіваюся, буде цікаво. В історичний контекст я вас трошечки ввів. Я розумію, що історія набагато цікавіша і глибша, але у нас відео не про історію, а про буденність, про реалії нашого міста, як воно виглядає сьогодні. Тож, сідайте зручненько. Не забувайте натиснути лайк, підтримати моє відео, репостнувши його кудись в свої соцмережі, щоб ще більше людей могло їх дивитися. Ставайте патронами, якщо у вас є можливість підтримати мій канал. Підписуйтесь на соцмережі, всі лінки є під відео. Ну і йдемо знайомитися з нашою мешканкою. Знайомтесь, це Таня. Таня, привіт. Глядачка мого каналу, підписниця, і мешкає вона в будинку, який називається Челсі Тауер, правильно? Так. Розкажи трошечки про себе, щоб ми розуміли, хто ти, чим займаєшся, як поживаєш. Поживаємо класно. Таня, мені 28 років, я киянка. Народилась в Києві, проживала в Києві. Як жартує мій чоловік, народилась на Троєщині, там і жила. Каже, вивіз тебе в люди. Ага. Так, насправді теж дуже люблю свій район. Ну, звичайно, Троєщину. Так, звичайно, спальний район, ну, типу, звичайно, не центр. Ми, до речі, ми тут квартиру знімаємо. Коли шукали квартиру, взагалі чого почали тут знімати, тому що ближче до роботи. У нас офіс був на Васильківській, і просто щоб не витрачати час, тому що ну, типу, ти рахуєш, що година туди, а навіщо? І от все. Так, от Таня, значить, переїхала з Троєщини зразу на Печерськ, без всяких перехідних. Так, ми ще давайте познайомимося з цим персонажиком. Я думаю, що ви його вже помітили. Він трошечки сором'язливий, бачите. Я намагаюся його зняти, а він ховається. Іди познайомимось. Дайсон? Да. Дивіться, який кльовий Дайсон. Він сьогодні буде гуляти з нами, да? Давай. Да, він тут місцева зірка, його всі знають, всі люблять. Хороший, ти хороший, не бійся. От, власне,
Розпочнемо ми з вашого будинку. Це якийсь преміум-преміум клубний будинок. Але ось подивитися на прибудинкову територію, тут все якби зовсім скромно. Виглядає так, як і будь-який економ на Позняках, скажімо так. Як взагалі, ну, в принципі, що ти можеш сказати про будинок хорошого, поганого? Локація, ну, реально вирішує. Мені подобається, у нас є підземний паркінг двохрівневий. В принципі, подобається з приводу, що ми машини можемо ставити, і другі, зараз ми можемо там ховатися. Облаштували там кімнату. Ви користуєтесь класно цим паркінгом, так? Да, теж орендуєте? Так, ми орендуємо, так. Скільки можу там оренда показати коштує? $100 зараз, коли війна почалась. До війни не орендували, тому що ми у нас там гостьовий паркінг є з тої сторони. Наразі в клубному будинку Chelsea Tower продається 4 квартири, принаймні це ті оголошення, які вдалося знайти. Найдешевший варіант – це $230 000 за двокімнатну квартиру 86 квадратних метрів. Як бачите, ремонт доволі прийнятний. Я думаю, що в такому будинку точно якихось бюджетних ремонтів ми не знайдемо. Є варіант дорожче за таку ж саму квартиру – $285 000, за що саме вона дорожча, ну, не знаю, можливо, поверх 17-й, а не 5-й, ну, і ремонт, мабуть, теж дорожчим виявився. І є ось такі ціни навіть, $650 000 за трьохкімнатну квартиру, це з ремонтом, і є ось така квартира, найбільша площа, 5 кімнат, $740 000, але без ремонту. Ну, тобто, тут прикольно в тому плані, що закрита територія, ну, все одно, територія, типу. Територія закрита, ну, так. Я в плані маю на увазі, що ти умовно сюди виходиш, в тебе тут нікого немає. Дитячий майданчик, звичайно, у нас треш. Так, ми зараз подивимося на цей дитячий майданчик. Це сміттєві контейнери, теж абсолютно звичайні, троєщинський, якби, підхід. І ось дитячий майданчик. Троєщинський. У нас, до речі, Кличко, мені здається, там навіть краще зробив майданчики. Так, ну просто ну, економ. Причому ще й локація така, затиснути в дві там мрачні паркінг стіни. Що це? Оце теж паркінг. Це але це паркінг до цього будинку тут червоного. Тут так, стіна, тут будинок, дітки, бавтесь. Ну, коротше, так. Ніхто тут не гуляє взагалі. Тому я у тебе є бачила доступ до тетріс-хола? Так, ви так, ходите так гуляти? Ми ходимо в тетріс гуляти, там класні майданчики. А як ви отримали? Ну, по-перше, у нас там знайомі є, а по-друге, там є кав'ярня 128, і ми просто ходимо туди снідати, ага, пити каву, і вони нам пропуск роблять, да, і ми там граємося. Зрозуміло. Да. Ну, ми можемо там пройти, так, я теж давай все покажу, що ми там є. Ми зараз будемо гуляти тут по найближчим цим. У нас прогулянка взагалі кожен день така, кожен ранок. Повертаючись до вашого будинку, там сусідів чутно, не чутно, як комунікації? Ні, сусідів не чутно. Я не знаю, може вони у нас дуже тихі. Сусіди у нас класні, дружимо багато з ким. Самі квартири теж достатньо прикольні. Тут ну, високі стелі, 3 метри, панорамні вікна. Багато з яких кімнат. У нас виходить вітальня, виходить сюди, на Велику Васильківську. У нас якби з двох сторін панорамні вікна, ну, тобто реально дуже класно виглядає. А як давно ви живете? 2 роки вже. 2 роки. Ти вже попадала на якісь двіжухи там на Олімпійському стадіоні? Ні, тому що почалася війна. Карантин, війна. Да, і, так, але а ми, у нас загальний балкон виходить на Олімпійський якраз. І у нас там, у нашого сусіда стоїть мангал. І у нас якраз от на вихідних була мангал-паті. Ми там бургери жарили і так далі. Ну, там вони доволі такі широкі. Тому, ну, насправді прикольно. І ми ось теж чекаємо вже. Я кажу, блін, саме головне тут ще жити, поки буде якийсь концерт. Тому що ти реально виходиш, і в тебе офігезний вид на Олімпійський. Тетріс Холл. У мене на каналі вже є 2 відео про цей комплекс. Я був на відкритті, тому хто не дивився, дивіться по лінку. Ми, мабуть, не підемо, у нас є багато що ще подивитися. Але хто хоче подивитися, як виглядає двір Тетріс Холла, то в моєму відео це є. Що це за будинок, я без поняття. Я на мапі дивився, якийсь такий схожий на будинок культури, але там взагалі хтось заходить, він, виходить, ні, закритий. Працює.
а на фоні будинки вже 2000-х років, ось це новобудови 2000-х. Така от краса. Мені здається, це найгірше, що взагалі будувалося в Києві саме в цей період. Тобто старі будинки класні, нові вже теж є класні, а от 2000-ні – це просто жесть. Так, да, це реально жесть. Ми теж постійно їдемо і думаємо, боже, ну як могли взагалі збудувати таке одоробле червоне? Ну те, що воно червоне, це не найстрашніше, насправді. Ну воно стрьомно виглядає, ну, реально. Так, я хочу глянути буквально одним краєчком, очком, ось цей ще райончик. Тут теж, як бачите, Печерськ Печерськом, але вінтажні такі паркани, трошечки занедбані. О, ну все, ми попалися в ловушку, тому що тут все запарковано, як бачите, тротуари. Як у вас тут з паркуванням? Я бачу просто, що ну, в деяких місцях намагаються ставити делініатори, півкулі, якось це все обмежувати. Але тим не менш, дає можливість всі тротуари запарковані, так? Ну так. Да. Але у нас, до речі, є машина, яка стоїть з початку війни. Ми вже знайшли власника, писали йому смски, типу, вам штрафи по приходу? Він такий, я знаю. І все. Ну, забирають машини, да, припарковані скрізь. Будиночки цегляні 50-х років, які тут залишилися. Хоча двір, як бачите, трошечки вже ось навіть тротуар тут якийсь зробили. Вхід тут просто якийсь офіс чи щось. Садочок. Це садочок? Да, дитячий? Якийсь, да, ось у них майданчик. А це приватний чи? Ні, це, мабуть, державний. Приватний в Тетрісі. Ага, от ми з вами побачили маленький такий, ну це цікавий підхід, державний садочок прямо на першому поверсі будинка. Да, і бачиш, у них огорожене, таке, типу, їх... побачити. Це... Так, і ось це їх майданчик. Да. Маленький. Таких приколів я ще не бачив. А це школа, до речі. Гімназія, я б навіть сказав. Так, зараз підійдемо до гімназії. Мені ось подобається цей будинок. Тим, що... О, давай сюди зайдемо. У нас же, в принципі, експедиція. Давай, ми будемо теж походимо десь. Будемо так, заглядувати в різні двори, тому що всі люди, гуляючи, йдуть собі по своїм справам і не відхиляються від маршруту. А тут є ось такі цікаві дворики. Ну, не знаю, чи цікаві вони чи ні. Ось тут ще будинки ось такі, 70-х років. Вже схоже на якийсь лісовий масив. Звичайно, хтось гараж собі просто поставив під деревами. Сходиночки. Ну, і далі ми не підемо. Ну, тим не менш, у людей тут є види на такий зелений сквер. Тихо, ніби і не в центрі. До речі, про тихо. У нас через те, що тут гора, у нас зранку, весною, літом пташки співають. У нас тут реально, як не в центрі. І ще у нас ця вулиця дуже тиха, мало машин їздить. Тому насправді ти не відчуваєш, що ти там живеш в центрі, в тебе якісь там кіпіш і так далі. Ну так, це тобі не... Берестейський проспект, біля якого я був нещодавно, там такий шум, що за кілометр чутно, а тут відійшов і нормально. Так, да, тут достатньо спокійно. Дайсон вже трошечки звик, вже. Так, власне, далі ми бачимо гімназію. Гімназія, ну це як шкільний заклад, от, мабуть. Так, да, до речі, ти ж знаєш, що Тетріс був збудований на території цієї, ну, так, гімназії? Так, там так, вони так. Щось... Курсі. Ось. Трохи там хтось у когось віджав. Трохи потіснилися, і да. Тепер ще ось з'явилися три таких величезних будинка. От в цих будинках собі відгородили таку парковочку. Не знаю, наскільки це офіційно, але зробили так, щоб ніхто у них не паркувався. Мало того, що шлагбаум, так ще й ці блокіратори понаставили. А будинок оцей пофарбований прикольний тим, що на ньому плететься виноград. І влітку він такий зелений, красивий, хоча все одно. Те, що його пофарбували, та не сильно спасає. Ситуацію, такі балкончики. Генератор. О, нові реалії життя. Хоча, слава Богу, останнім часом вже проблем немає з цим. Так, я ось бачу продуктовий магазин. Да. Найближчий біля вас. Вже так. Був внизу на Васильківській, закрився. Але, до речі, тут багато чого є, серйозно. А ти сюди реально заходиш? Так, да, я манку купувала там нещодавно малому. Ну, тобто там реально є такі продукти. Ну, взагалі ми їздимо в мегамаркет в основному, ходимо.
Сільпо поряд є, Гудвайн, Новос, але, ну, типу, якщо щось швидко треба, то так. Ось якщо чесно, не вистачає ось такого, чому я взагалі хочу жити в якомусь ЖК, знаєш, щоб, типу, у тебе прям все супер поряд було. Ну, тут воно наче все є, тобі класно, ти знаєш, де що знайти, але, ну, коротше, не так, як в якомусь ЖК. Ну, це, власне, так. Є такий нюанс проживання в центральних районах, це не так, як в спальних районах, де дуже багато різної комерції на кожному куточку. Тут все ж таки великі супермаркети, ну, вже з'явилися, але раніше їх взагалі не було. Були такі тільки маленькі магазинчики в будинках. От чого тут вдосталь, так це різних кафе, ресторанів, особливо на Великій Васильківській, до якої ми зараз прямуємо. Там просто в кожному будинку, на кожному куточку. Які в тебе улюблені заклади в цій місцевості? В цій місцевості? Чи ти особливо не встигаєш бувати? Ні, ми взагалі, ну ось 128 я прям дуже люблю. Це що таке? Це в Тетрісі. Кафе 128, ну класно для сніданків підходить. Потім в Бохо можемо теж інколи так сходити з чоловіком ввечері. А так сказати, що прямо на Васильківській, просто там на Васильківській, типу, Євразія, Мафія. Багато знаєш, всяких грузинських. Вже не дуже цікаво. Це, коротше, далі туди до Васильківськи, до Льва Толстого вже, там починаються всякі прикольні штуки. Я просто коли слідкую, коли бачу, що відкриваються якісь нові цікаві концептуальні заклади, вони майже завжди десь на Великій Васильківській. Це, до речі, ін'яз по ліву сторону. Оце? Так. Я тут навчалась. Інститут іноземних мов, так? Так. Да. Ага. Це один корпус, а там далі трошки ще один корпус і вічне будівництво. Це скільки? Я вже 10-8 років, як я закінчила універ. Ми вчилися, його будували, і бачиш, що досі будують. Що не подобається, що тут, знаєш, смітників немає, да? Смітники, ну да, мафи оці стоять, знаєш, типу, ну, реально класний заклад, Бохо, нормальний. І раз такий. І ось еспресо. Ну, так. Причому, ну, є мафи доволі симпатичні, сучасні, але, ну, не в даному випадку, а там ось арома кава напроти університету. Наш сквер улюблений, ми ходимо туди. Улюблений, тому що він єдиний тут. Ну, ми насправді ще влітку ходимо гуляти в парк Шевченка. Ну-ка, можна я сюди викину? Нарешті ми знайшли смітничок. От бачите, скільки ми прийшли, півквартала, перший смітник. Це проблема. Так, от я наскільки знаю цю місцевість по мапі, то дійсно це от такий один невеличкий сквер на доволі велику кількість кварталів. От так, щоб кудись зайти в зелену зону і погуляти, тут особливо то й нема. Ну так, да, далі вже це в парк Шевченка треба йти, але туди так нормально йти, ну хвилин 20. До речі, що прикольно, я поки навчалася, тут був салон Ягуар, потім ще щось було. Коротше, зараз вже Боха, а оцей магазин «Богатир для великих людей», як був 10 років тому, так і є. Це просто. Так, ось туди ми далі не підемо, але тут знаходиться костел. Великий так, костел Святого Миколая. Він же органний зал, хоча зараз він вже, здається, знову буде просто костелом. Ось ми нарешті його побачили. Ось там можна побачити Нью-Йорк, якийсь там, вже забув, я плутаюсь в назвах саги девелопмент. Да, ось він. Нью-Йорк концепт хаус, чи ще якийсь там хаус. Теж у мене на каналі є огляд, подивіться, якщо цікавить. Ну і далі там сквер. Ну ми в сквер, мабуть, не підемо. Ти знаєш, що Печерський район ось, власне, по цій вулиці йде, а далі вже Голосіївський. Да, знаю. Угу. То в Голосіївський ми сьогодні не підемо, давай більше зосередимося на Печерському районі. Тут ще збереглися будиночки доволі старі. Там 1913-го, там 930-го. А зліва подивись. Років. Ну це так, це вже якісь... Зірка просто місцева. 70-80-ті, так, дуже красивий будинок. Як завжди, унікальна архітектура, унікальні балкони, кондиціонери. От, власне, ми йдемо вздовж вулиці Велика Васильківська, по якій ходять тролейбуси, транспорт. Тут односторонній рух зробили, нібито для того, щоб зменшити затори. Смітнички такі зустрічаються цікаві. Щоденний маршрут ми отак от по колу обходимо. Ну, заходимо в сквер інколи.
це гуляючи з песиком? Так, До речі, оцей отель теж з років 10 вже йому точно, я ще навчалася. Отель Грегуар Апартментс. Ну, це, судячи з усього, просто був звичайний будинок, який перелаштували під готель. Ну, так, бачиш, у них такі віконечка. Давай подивимося. Симпатичні, давай. Зайдемо в двір готелю. Добре, коли такі двори ще не закрили парканами, можна в них вільно зайти. І що ми тут, власне, бачимо? Бачимо запарковані автомобілі, бачимо звичайні металеві гаражі по периметру і достатньо велику таку зелену зону, незабудовану ще, і навіть дитячий майданчик. Нічим не гірше, ніж в вашому преміальному будинку. Так, в мене цей майданчик – це моя біль просто. Хоча сам будинок, звичайно, дивись, які класні, взагалі, цей будинок, які класні подивись, входи. Його ось почали псувати буквально місяці три назад. Оце жовтий утеплювач почали робити. А він з зовнішньої сторони взагалі дуже симпатично виглядає. Хтось вже собі добудував балкон. От, ну таке, на жаль, так, в Києві не контролюються такі речі. Мені цікаво, чи буде хоч одне відео про райони Києва, де в кадр не попаде хоч один гараж. От поки що, ну, всюди, в будь-якому районі, будь-де. Ще треба знайти якісь підземні ці погреби копанки. Вони теж у мене вже зараз майже в кожному відео. Ну, сподіваюсь, на Печерську їх нема, але я не здивуюсь, якщо є. Ага, і ми вийшли на вулицю Ділова, де ми починали. Тут ми каву беремо кожного кав'ярні. Ранку. Інститут еластографії, щоб це не було. Ну, добре, хоч будинок з цього боку, хоча ні, його бачиш, і з цього вже почали утеплювати. Його почали так, вже. Я думав, що тут хоч якось контролюють. Якщо будинок не вважається там історичною пам'яткою, то все. От бачиш, тут в тому ти особливість, що ця вуличка через те, що односторонній рух, ти наче такий, тебе там все спокійно, ти виходиш, а в тебе тут уже все, життя кипить, мегаполіс. Постійно машини, трафік. До речі, тут був магазин, закрився, не знаю чому. Це був найближчий такий супермаркет. На жаль, ніякого дизайн-коду, знову ж таки. От аптека, ну, симпатично, просто собі повісили такі букавки. Але є і інші погані приклади, коли заліплюють все рекламою, причому фасад будинку красивий, старий будинок, але в центрі теж дизайн-кодом ніхто не опікується. Камінчик. То в ці заклади ти не ходиш, так? Ці всі грузинські. Чесно, всі ми не ходимо, так. Да. Ні, ну в пиріжкові там купуємо щось. Ці всі заклади ще є з мого реального університетського життя. От ще один грузинський заклад, он ще один грузинський заклад. Мафія. Вічна мафія. Добре, ну оскільки ти киянка, ти, мабуть, в планетарії була. Так, да, була, звичайно. В дитинстві, звичайно. Чи в школі, чи коли я, до це речі, було. Не в дитинстві була, я вже колись ходила туди на побачення. Так, да, реально, я не знаю, чому, але я в дитинстві там не була. Мабуть, з троєчинських шкіл сюди не возили. Хоча я на воскресінці вчилася в школі. Так, ми згадали про планетарій, тому що, власне, зараз його проходимо, хоч тут не видно його купола. Я, по-моєму, один раз я був у планетарії, саме на цьому шоу зоряного неба. До речі, цікава історія про оцей будинок. Дивись, це типа торговий центр Олімпійський, а там далі це ось це. Це наче мав бути будинок, але потім вони зрозуміли, що їм невигідно, якби центр міста і так далі. Невигідно, щоб тут були квартири. Вони зробили бізнес-центр, але там досі є типу 3-4 квартири, де типу як люди живуть, як в квартирі. Я, до речі, був в цьому будинку, власне, в офісі однієї компанії. Ми просто офіс шукали новий, то там ходив. Там далі ми бачимо Мегамаркет. Це, мабуть, найближчий великий супермаркет. Так, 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 Мегамаркет, потім вже Сільпо лише в Гулівері. І там ще супермаркет, по-моєму. Кінотеатр. Кінотеатр, так. Парковка. Розетка чи щось таке, там якийсь магазин техніки.
Ну, в принципі, я ж кажу, ну, наче так, знаєш, все поряд, тому нормально. У нас тут зараз холодно, тому прохолодно немає нікого. Так, знаєш, вже весною починається розкладка цих фруктів. А, теж бабусі, такі на торгівлі. Так, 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 на всіх куточках. Що мені здається, що холод для них – це не проблема. Ні-ні-ні, вони... от вони реально тільки тоді, коли тепло, так, з'являються. Теплолюбиві у вас тут такі. Ну, може, і ганять якось більше, не знаю, але, так, з'являється. Ну, прикольно теж, не треба їхати ні на які ярмарки. Власне, ми підійшли до найближчої станції метро Олімпійська. Ви взагалі користуєтесь метро? Чи? Коли було відключення світла, я якось їздила, тому що я не могла відкрити сама паркінг. І да, їздила. Ой, я ж кажу, я на цьому, це моя станція, просто станція моєї молодості. Кожен день о 8 годині ранку. Тут, до речі, ось не так давно з'явився прямо біля виходу цей Улиничі. Можна собі попити чаю, з'їсти пиріжечка. Тут ще знаходиться мала опера, чи оперета, як там, театр. Ти да, не була? Театр чи щось таке? Ні, не була, тут і була. Я, до речі, теж. Кияна не теж тут жодного разу не бував в цій опереті. Ну, цей будинок класний дуже, бачиш, зелений. Який? Зелений? Ну, ось цей, ось дивись, бачиш? Ну, він такий плюс-мінус, ну, та, ще нормальний його. Зелений. Не за. Симпатичний. І знову аптека. Не утеплювали там всякі такі. Ага. Тут я навіть не буду перераховувати, скільки всього на перших поверхах. Ресторанчики, китайські, там магазинчики. Ну, тут теж до Льва Толстого. До речі, як там ця площа буде вже називатися? Вже все вже не Льва Толстого, ні. Я ще не знаю. Чи українських героїв, чи щось таке. Театр оперети. От така будівля. Взагалі, ця вулиця, знаєш, для променадів. Тут реально з усіх сторін вже ці кав'ярні, ресторани і так далі. Так, вулиця класна, але дуже шумна, тому що тут ще бруківочка, і це додатковий шум від автомобілів. Автомобілів тут завжди багато. Українська церква, до речі, будують. Ну і що це було? Як ми будемо так тепер ходити? Дасік у нас просто за зиму трохи пожирнів. Ага. Саме час поставити лайк за Дайсона. Я знаю, це завжди працює. Церква, так, дивись, я її не бачив ще в такому стані. Вона якось доволі швидко тут з'явилася, чи ні? Чи вона швидко, тут давно швидко будується? Ні, вона швидко з'явилася. Десь, мабуть, за останні ці 2 роки вона такі оп і з'явилася. Ну так, да, знаєш, що такий був лакомий кусочок. Постоїть, нічого не було. Олімпійський. Був тут на концертах, бо я була багато разів. От якраз на концертах я тут... Я був на відкритті Олімпійського, ну там був якийсь концерт. Я був ще до реконструкції, коли він ще називався Республіканським стадіоном. Я його ще взагалі навіть тоді не бачила. І тут теж був якийсь концерт, і на футбол я ще тоді ходив. Ну але взагалі так, я в основному на футбол ходив, хоча так як зараз грає київське «Динамо», то я давно вже не ходжу, і щоб не розстраюватися. Так, тут біля Олімпійського багато всяких спортивних закладів, міністерство, там інститут якийсь, там федерація футболу трошечки далі. Коротше, тут концентрація спортивна. У мене було бажання обійти стадіон, і мені здавалося, що це можливо, але ми забурились в якісь чагарі. Тут якийсь клуб, мабуть, був чи що, там готель якийсь, але все виглядає трошечки закинуто. Але тим часом ми майже дійшли ось до палацу спорту, за ним Гулівер, в якому є теж вся потрібна інфраструктура, кінотеатри, магазини, і в принципі це не так вже й далеко. Щоб... Вже до ЦУМу теж трошки. Угу. А там ще трошки, вже і Троєщина. Так, да, вже, да. Рідно. Так ми насправді їздимо дуже часто в SkyMall на шопінг. Ну нам типу він просто подобається. Тому, знаєш, такого нема. Ось ми поряд живемо біля Гулівера, то ми будемо сюди ходити там пішки скупатися. До речі, бачиш, тут спортивний на території майданчик. Є такий тренажерний, я б сказав, майданчик. От. Ні, ну тут 100% тоді сюди мають пускати якось, але... Так, так. Але ну, взагалі, зараз, як мінімум, раніше точно був вільний доступ людей на територію і на сам стадіон. Як зараз з цим справи, я не знаю. Можливо, хтось із підписників може підказати.
Тому що Тетяна не по цим питанням, я так зрозумів. Не по спорту. Ні, насправді у нас, до речі, по спортзалам тут дуже теж багато чого поряд. Так, да, до речі, які? А ти користуєшся, ходиш в якісь спортзали? Так, да, я ходжу, це Антоновича. На Антоновича біля Чикаго, будинок. Там Body Karma Soul студія, туди ходжу. Вони, до речі, раніше були в Гулівері, а потім ось сюди приїхали. Прикольна студія, мені подобається. Угу. Тут куча всього, тут Smart S, потім... Спортлайфи чи спортлайф. Щось таке. Ось, видно, що його там було. Але, ну як, трошки треба так пройти. Чоловік ходить в кросфіт-банду, то теж, типу, 15 хвилин пішки. В червоному будинку там також є якийсь спортзал. Це Троїцька площа, тут колись був Троїцький ринок, але це було вже настільки давно, що мене ще й не існувало тоді. А я пам'ятаю лише, коли це вже була локація стадіон. А тут був готель, який по-іншому називався, але потім його реставрували, реновували і став це Park Inn by Radisson. А все нібито мав би бути Sheraton. Ось там внизу на речі написано Sheraton Hotels and Resort, але щось я... Може він і є там? Ну, якось не схоже, що він працює. Тимчасово на паузі. Мені здається, він ніколи ще не відкривався, його якби побудували, та й все. Ну, після війни поїдуть всі, то відкриється. От площа така от велика. Це має бути по певним якимось стандартам перед стадіонами такі площі, бо натовпи людей. Там безпека і все таке інше. А до речі, тут ще є музей братів Кличко. Я не знала. Ага, ось там, бач, написано Кличко. Ні, не бачу мене. А, поганий зір? Да, зір. Ну так от, там написано Кличко, і там їх музей. Я тобі вірю. Всякі там рукавички, пояси і так далі. А ще тут є підземний паркінг, прямо на цій площі. І я реально про це не знала. Ним можна користуватися. Ну, він платний, але якби люди, коли не знають, де їм запаркуватися, лізуть на всі тротуари, які тільки можуть. Тут величезний декількарівневий паркінг. І там є, вон, бачите, вільні місця. До речі, паркінг є і в Олімпійському. А тут насправді, коли люди розказують, що в центрі нема де запаркуватися, безліч є паркінгів, пустують. Бо це ж треба гроші платити за паркомісце, хочеться ж безкоштовно. Ну знаєш, в Цумі, здається, останній раз я вже паркувалась, там було чи 75 гривень година, чи щось таке. То, типу... Ну, да. Ну, типу, так, я теж вважаю, типу, що якщо хоч, якщо ти їздиш, да, то ти типу, плати, але а ось інститут фізкультури. Да, якщо нема грошей, значить машина вам не по кишені. От і все. Так, Київський планетарій, власне, звідси ми трошечки бачимо, і ось фізично. Що ти кажеш? Інститут фізкультури, да, якщо так коротко сказати. У нас тут в чаті. Якось воно там по-іншому називається. Університет фізичного виховання і спорту України. Отак. А не інститут фізкультури. Це скорочено. Ага. Є ціла територія, там навіть якийсь невеличкий скверик, але судячи з усього, ми туди не потрапимо, тому що там закрито. Коротше, охорона нам сказала, що зараз не можна. Взагалі-то можна там гуляти, але зараз закрито. Тому ми туди не потрапимо. Ну і бачите, який скайлайн, як змінюється район. Просто забудовується висотками. Одна, інша. Здавалося б. Ну ми тут одну поставимо, нічого страшного не буде. Потім ще одна і чекайте, скоро. О, до речі, дітей повели в планетарій. Чи в компот. Вхід в Київський планетарій. Добре, що він поки що існує. Не знаю, наскільки там цікаво взагалі, але... Я ходила вже дорослою туди. Такі штуки мають ще існувати, а не... Я просто бачив, що є вже якийсь проєкт, щось тут реконструювати, добудувати, ну, переробити. Ну, насправді тут, я ж кажу, кльово, то що... ти в будь-яку частину міста дуже швидко добираєшся. Реально, тобі все одно, де тобі назначать зустріч? На Позняках. Та швидко, все одно. Ну що, міст переїхав і все. Ну, типу, реально, дуже кльово. Але ми з чоловіком фанати Кану, тому поки що чекаємо в Unit Home квартиру свою, подивимося. Але там теж, знаєш, така історія про те, що, може, сам Unit і буде дуже крутий, але навколо там, ну там діч поки що. Там навіть дороги немає нормальної, щоб під'їхати. О, давай ще зробимо таке невеличке коло. Тут теж
старенький будинок, я побачив, що там є якась китайська кухня. Опа. Не любите китайську кухню? До речі, нам взагалі. Фанати китайського привіту. Так, ось звідси ще можна побачити такий паркінг і гаражі теж в сусідніх двориках. Так, якими б класними ці двори київські могли б бути, якби в пріоритеті не були парковки. Наприклад, якось цей. Сюди якось заїхати особливо не можна, тому залишився маленький такий клаптик. Хоча абсолютно непридатний ні для чого. Хоч лавочки б якісь би поставили, щось би посадили, ні. І ось китайська кухня якась тут маленька відкрилась. Таких класика жанру, десь підвальчик отаке маленький. Слухай, реально прикольно, я не бачила його. Ага, бачиш, хоч тобі покажу район. А ось і це басейни, які відносяться. До інституту, так? Так, до інституту, до Олімпійського, якось так. А в нього можна якось потрапити, не знаєш? Так, сюди ходять. Так, можна просто за гроші. Просто заходиш, так. Займаються. А прямо по сусідству з вашим будинком, тут такий 50-х років, цегляний будинок, 6-7 поверхів. Виглядає ще непогано, ніхто нічого не утеплив. Знову ж таки. У них двір, до речі, непоганий. Да. Угу. Там майданчик є дитячий. Угу. Ви вже всі майданчики сусідські. Да. Обдивилися. А там взагалі в вашому ще хтось, хтось гуляє взагалі? Чи ти там нікого? Одна дівчинка, я бачила, колись доросла каталась на качелях. Я не знаю, може то їй просто сумно вже було. А так ні, там просто, я не знаю, я б туди свою дитину не пустила гуляти. Власне, ми і повертаємося до місця, з якого стартанули. Дивись, як красиво розмалювали клумби. Не просто якісь там сірі, а от. Бачиш, теж відділили собі в'їзд окремо, зробила. А цей двір? Да. Можемо туди зайти. Куди? Це теж до стадіону? Да. Ага. Ми інколи тут теж можемо машини паркувати. Типу, у нас тут піднімається цей шлагбаум. В цей двір хочеш зайти? Давай заглянемо. Порівняємо двори старого 50-річного будинку, точніше вже 70, і нового преміального. Дитячий майданчик, звичайно, не сильно краще вашого. Хіба але що тут влітку все зелене. Він знаходиться під деревами, да. Це вже значно краще. Ось ще пішохідний вихід на ту ж стежку прогулянкову. Так, але там теж все закрито. Чогось. Ми краще бачимо зі своєї квартири ці їх балкончики. І там взагалі так теж прикольно воно все. Напишіть в коментарях, в якому будинку ви б хотіли жити. В цьому, чи в Тетрісі, чи от в тому 2000-х років бізнес-клас. Нашому будинку вже 8 років. Вже більше. 8 живуть. Він 2014-го. 8 значить живуть. 9. Взагалі він і всередині теж класно виглядає. Просто зовні бачиш, він нормально теж виглядає. Тут постійно там ремонт скільки роблять, бла-бла. Скільки платиш за, чи чоловік, скільки платить за комуналочку? 5,5 десь. Це все-все? Да. Опалення? Да, запалення з усім. Це у нас квартира 87 квадратів. З охороною, з території, з усім. Бачиш, це паркінги наші. Тобто заїзд і тут, і там, да. Так? А оце гостьовий паркінг, бачиш? Гостьовий є? Це відкрита частина. Да, гостьовий паркінг. Можна, будь ласка, паркуйтеся. Це заїзд приїжджати. Через двір чи як? Да. Він десь запаркований гостями. От і види на Олімпійський стадіон з будинку Челсі Тавер. От хотілося погуляти по цим з якимись доріжкам, але так ми туди і не потрапили. Там, наскільки я знаю, можна обійти стадіон. Он дивись, там жіночка якась гуляє. Чи це вже якась інша історія? Ні, туди можна обійти, дивитися. Це з червоного цього будинку туди йдеш наверх. Але не сюди. Сюди ні. От яка не яка, ще у вас зелена зона є трошечки. Да, там зверху можна. Але, з візочком ти туди не піднімешся, там дуже... А, там нема заїздів, тільки по сходинкам.
Це ділянка, по якій ми сьогодні гуляли. Одразу можете звернути увагу, як багато тут старих будинків ще 1910-х років. Це ось блакитні кольори, фіолетові – це 50-ті роки. Далі йдуть червоні – 70-ті, ось є 60-го року. І новобудови – вже 2000-ні роки. Їх тут теж доволі багато. А якщо дивитися сюди, далі в бік Либідської, то тут новобудови взагалі вже витісняють стару забудову. Тож, давайте подивимося, які ціни на квартири в цьому регіоні. На Челсі Тавер ми вже подивилися, від 230 тисяч доларів тут двохкімнатна квартира. Ось будинок цегляний по сусідству з тим затишним двориком. Тут є одна квартира, двокімнатна, за 97 тисяч доларів. Ремонт, звичайно, не дуже дорогий, такий бюджетний, але 97 тисяч проти 230, я думаю, що за 100 тисяч можна зробити дуже хороший ремонт. Це цегляний будинок Сталінка 54-го року. Далі є ще, звичайно, Тетріс Холл. Тут у нас ціни починаються з 210 тисяч доларів. Бачите, варіантів дуже багато. 230, 240, 340. Давайте подивимося найдорожчі варіанти. 450, 460, 500. Так, ідемо далі. 600, 700, 800 тисяч. 1 мільйон 300 доларів за чотирьохкімнатну квартиру. Ну і найдорожча – це майже 2 мільйона доларів за чотирьохкімнатну квартиру в неймовірному преміальному будинку, будь ласка, 2016 року. Ось тут можна подивитися фотографії. 2 мільйони доларів. Добре, тут дуже багато варіантів. В Тетрісі при наявності грошей, звичайно, є можливість придбати собі житло із ремонтом, і є навіть без ремонту, ось 210 тисяч. Є ось так, двокімнатні з ремонтом. Давайте далі дивитися. Ось ці будинки 2012 року, ось цей ексклюзив, як тут написано. Тут трьохкімнатну квартиру за 216 тисяч доларів можна придбати. Це з ремонтом, ну, ремонт теж, подивіться, який, на любителя. І далі дорожче є до 300 тисяч, 400, теж в залежності від кількості кімнат і якості ремонту. От, наприклад, найдорожча в цьому будинку 720 тисяч доларів коштує. Далі є ось будинок старий. Ось так він виглядає. Це цегляний будинок 77-го року. Тут є квартира за 160 тисяч доларів, трьохкімнатна. Ось таким ремонтом. Бюджетним, але локація просто напроти Тетріс Холу фактично. Будинок пофарбований із виноградником на фасаді, Сталінка. Тут невідомо якого року, не вказано. Є квартира за 100 тисяч трьохкімнатна. Ну, чесно кажучи, виглядає якось занадто дешево. Хоча ось це зображення, можливо, пояснює, чому так дешево. Хоча тут якісь дуже різні є зображення. Ну, якщо це реалістично, то так. Це фактично без ремонту квартира. А от за 200, так, ні, це ЖК «Французький квартал», це оголошення потрапило сюди неправильно. Ще є ось така Сталінка вздовж Великої Васильківської. Цегляний будинок, двокімнатна квартира, 125 тисяч доларів. Ремонт, ну, звичайно, теж такий простий, але жити можна. Ще одна Сталінка 55-го року. О, це будинок з баштою, в якій я хотів би жити. Тут двокімнатна квартира коштує 104 тисячі доларів. Дивіться, навіть відкритий балкон, не засклений. У двір, правда, виходить. Ну, можливо, це і добре, тому що Велика Васильківська занадто шумна вулиця. 104 тисячі, як на мене, хороший варіант в цій локації. І ще останній варіант – це старий будинок 17-го року. Вже більше 100 років в цьому цегляному будинку, дореволюційному. Тут у нас двокімнатна квартира коштує 200 доларів. І, чесно кажучи, не зрозуміло, за що. Ремонт, я так бачу, простий, будинок дуже старий, комунікації, мабуть, теж погані. Ну, таке собі.
Черга в дитячі садочки тут невелика, судячи по мапі на Лунмісто, це близько 200-250 дітей. В черзі ось велика кількість дитячих садочків, один із них ми бачили прямо ось тут в одному з житлових будинків. Доїхати з цієї локації до Хрещатику можна за 5-14 хвилин, і це в годину пік. Тобто можна і швидше насправді, тому що є певні затори в цей час, але 5-14 хвилин, це 2,5 кілометри. В принципі, і прогулятися можна пішки. Якщо громадським транспортом користуватись, то пішки дійти до станції метро Олімпійська і приїхати пару станцій на метро буде 21 хвилину. І пішки за 34 хвилини можна дійти до центру. Дуже близько. Знаєте, зазвичай мені є що сказати, але я ловлю себе на думці, що мені немає чого сказати. От я не знаю, чесно, які в мене враження. Позитивні, негативні, нейтральні. Я схиляюсь більше до нейтральних якихось вражень, тому що це не якийсь старий район історичний. Ну, точніше, цей доволі старий історичний район, але він настільки забудований сучасними будинками ще радянського періоду. Будинками, абсолютно новобудовами, і це все так намішано, що ти не бачиш якоїсь однієї цілісної картини. Проблеми міста тут всі, як і всюди. Парковки, погані фасади облізлі, там кондиціонери і все інше. Шум, відсутність зелені. Ну, це такий район, в якому не так багато насправді дерев, як навіть в якихось старих лівобережних районах. Так, із плюсів тут однозначно локація, що це близько до центру і є певна інфраструктура, хоча, можливо, не так густо. Я, знаєте, пригадую своє відео про КПІ, ось та локація мені якось навіть більше сподобалась там, по всім пунктам фактично. Тут чомусь у мене якісь дуже змішані почуття. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, можливо, ви допоможете мені розібратися, тому що це і двори якісь нецікаві. Я очікував, що ми заглянемо в якийсь дворик, а там щось таке от воно там цікаве. Ні, просто якась парковка, гаражі, та й все. Шумно, якихось таких затишних цікавих місць немає. Ну, може, багато ресторанчиків, як я вже й казав. Але ось ці відсутність дизайн-коду, всі ці вивіски, все заляплені фасади, от вікна заклеєні рекламою. Ну, це все, чесно кажучи, спотворює вигляд міста, і тому знаходитись тут мені, я не можу сказати, що дуже сподобалось. Таке от. Хоча будинки тут дуже-дуже різні, є дуже класні, які не цінуються, а є просто жахливі якісь радянські, які більш-менш підкрашені, а є круті новобудови. Ну, коротше, все є, але я думаю, що якщо говорити про людей, які тут живуть, в основному вони будуть розказувати про локацію, що це близько до центру, і це правда. Ну, не знаю, будемо досліджувати цей район і далі, я думаю, що я тут не востаннє. Нова забудова, великий район, достатньо різний, я думаю, тут є класні і цікаві місця, тому запрошуйте, якщо ви тут мешкаєте, або в інших районах Києва, і ви добре знаєте свої райончики, пишіть мені, і ми з вами зустрінемося і познімаємо. Ну, а я буду з вами прощатися. Дякую за увагу, дякую за підтримку. Тисніть лайки, побачимося в нових відео. Бувайте!